двері в хату відкривайте. Зимові свята зустрічайте. Вони несуть свої бажання, радість, щастя, процвітання. 23-й рік прийде, зміни добрі принесе. Кролік до нас поспішає з любов'ю. Він подарує нам здоров'я і удачу, і успіх. Радість, позитив і сміх. У сім'ї він додасть щастя, все йому цілком удасться. Новий рік – чудове свято. Ми чекаємо його. Відчуття тепла багато і найкращого всього. Успіхів, любові, віри, щастя кожному із нас. Щоб ми життю раділи і всміхалися по цей час. Новий рік іде горами у червоних чобітках, сяють ясними вогнями скрізь ялинки на хатах. Затримає в хмарах сонце, новорічна ніч настане, і в засніжене віконце тихо дід Мороз погляне. Він розв'яже загадково чарівну свою торбинку, подаруночки чудові покладе нам під ялинку. У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкращі побажання і дитині, і родині, і нашій рідній Україні. Здійснює бажання Новий рік. Хай вся родина ваша процвітає. З чудовим святом радості і мрій. Я щира і сердечно вас вітаю. Вітаю всіх з новорічними святами, з Новим роком, з Різдвом. Я бажаю всім міцного здоров'я, достатку, добробуту, сімейного благополуччя, гармонії, позитивних емоцій, гарного настрою та миру нам, нашій країні. Все буде добре. З Новим роком, з Різдвом. Багато чудес на світі буває, дива оточують нас щодня. Природа нам дарує чудеса, наука допомагає підкорювати небеса. Кожна людина має фантазію та уяву, це теж чарівне творіння. І пам'ятайте про добрі слова, їхня сила допоможе скрізь і завжди. Якщо вміти це все застосовувати, вчитися і розвивати себе, то можливо стати чарівником. Ми бажаємо вам в новому 2023 році миру, любові, здоров'я, творчої самореалізації, щастя, здійснення мрій. З новим роком!